Сьома ранку в Україні. Ми говоримо про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. 5 порушень режиму тиші з боку бойовиків було на Донбасі минулої доби. Противник атакував позицію українських підрозділів з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти вели вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новолуганського, Троїцького, Березового та Красногорівки. Неспокійно і біля Мар'їнки. З настанням темряви бойовики відкривають вогонь неподалік контрольно-пропускного пункту. Подробиці далі. Позиції військових під Мар'їнкою, а саме перед пропускним пунктом на непідконтрольну територію, нас зустрічає Юля. Дівчина багато сміється і мало розмовляє. Їй 18 років. Юля спочатку опанувала мирну спеціальність, а потім пішла стрільцем в армію. Училась на парикмахера, на кондитера. Нравиться це. Періодичність обстрілів тут зумовлена розкладом роботи пункту пропуску. Поки він працює, все спокійно. Як закривається, починаються бойові дії. У нас, як на випадку, тихо, тому що щоб в людей гражданських не попасть, тому тихо. А так, да, коли траса закривається, то вже починається друга життя. Іноді снайпер пострілює, то пулеметчики. По-разному буває. Ми наблюдаємо, вони намагаються дразнити. Кулі з великих калібрів, реактивні гранати – це те, що прилітає на ці позиції. Але найнебезпечніша ворожа зброя – інша. Снайпера? Да. О, 12,7 калібр. Модернізовані винтовки у них, калібр 12,7. Ну, щоб ви розуміли, якщо прилітає, то живого місця не станеться. Тому пересуватися тут потрібно з обережністю, а відкриті місця краще взагалі перетинати дуже швидко. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Усі контрольні пункти в'їзду-виїзду у районі проведення ООС із 1 грудня переходять на зимовий графік роботи. Про це повідомила прес-служба штабу. Людей і транспортні засоби через лінію розмежування пропускатимуть із 8 ранку до 5 вечора. У штабі ООС просять громадян врахувати новий розклад під час планування поїздок. Крилата ракета Р-360 комплексу «Нептун» успішно пройшла черговий етап випробувань. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Під час тестування ракета здійснила політ на кількасот кілометрів за заданим маршрутом і висотою. На наступному етапі випробують бойові характеристики ракети. Її вага – 870 кілограмів, дальність польоту складає 280 кілометрів, а сам комплекс може випустити одночасно 24 таких «Нептуни». Попередні випробування відбулися у травні. Підготовчий етап всеукраїнського перепису населення 2020 року анонсувала Державна служба статистики. Зокрема, з 1 грудня розпочнеться пробний перепис. Його проведуть в частині Оболонського району Києва та Пісківської ОТГ Бородянського району Київської області. Жителі цих територій можуть самостійно заповнити анкету на спеціальному порталі в інтернеті за наявності електронного підпису. Або надати відомості переписувачу, який прийде за адресою. Нагадаємо, що востаннє перепис населення в Україні проводили 2001 року. Міністри енергетики України та Росії обговорили транзит газу. Олексій Оржель зустрівся з російським колегою Олександром Новаком у Відні. Як повідомляє прес-служба українського відомства, сторони домовилися активізувати роботу щодо нового транзитного договору та обговорили можливість його підписання відповідно до європейських правил. Термін дії контракту на транзит російського газу через Україну спливає 31 грудня. Голова Українського енергетичного міністерства заявив, що Україна готова до припинення транзиту. Водопостачання за графіком. Так живуть у військовому містечку Гвардійське на Дніпропетровщині. Через зношені труби людям постійно відключають опалення і воду, а єдина у селищі школа не працює. На місці побувала Олена Мандалюк. Вже два тижні, як у гвардійській школі порожні коридори та класи. Молодших школярів відправили на вимушені канікули, старшокласники возять на уроки до сусіднього військового містечка. Навчання скасували, бо в закладі дуже холодно. Початок опалювального сезону, який, скажімо, не своєчасно розпочався, у нас було 10-12 градусів, а вже на тому тижні 3-4, тому що
котельня практично не працювала, стояла декілька днів. Вчителі на роботі, у холодних класах, тепло вдягнені біля обігрівачів. Перевіряють зошити і готуються до відновлення навчання. Нарешті увімкнули опалення. Однак температура в приміщенні не піднімається вище 12 градусів. Подали тепло і в оселі містян. Щоправда, вони скаржаться, батареї ледь теплі. От вчора отже, трошки от батареї нагріли вчора. От так в залі от у мене і кухня холодна. Офіційно опалювальний сезон у Гвардійському розпочався 28 жовтня. Однак тепло відключають через постійні пориви на водогоні. Зараз вода відключена, поки наші дві скважини працюють. Ну, поки води вистачає на даний момент 420 кубів ємкості, яка вміщає 500 кубів. Водопостачання у військовому містечку відновили, однак наразі за графіком, бо труби у критичному стані, кажуть в облдержадміністрації. За 50 років їх ніхто не ремонтував. Спочатку осені комунальники вже усунули 25 поривів. Щоб хоч якось вирішити проблему, на водозаборі в Перещепиному, який забезпечує Гвардійське водою, планують встановити додатковий насос. Его изготавливают в Харькове. Мы надеемся, что в пятницу он будет уже у нас здесь. И это нам даст возможность попытаться круглосуточно, не по графику, а круглосуточно обеспечивать эти села и плюс дать возможность нормальной работе котельных. У владних кабінетах запевняють, зиму протримуються, воду і тепло подаватимуть безперебійно, а вже навесні почнуть будувати новий водогін. Гроші на це мають виділити на сесії обласної ради 13 грудня. Олена Меделюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. До 46 зросла кількість жертв землетрусу в Албанії. Постраждалих 650. За словами надзвичайників, шансів знайти живих під завалами дедалі менше, і рятувальна операція, що почалася 3 дні тому, завершується. Підземні поштовхи магнітудою 6,4 сколихнули країну у вівторок. Найбільше зруйновані міста Дурес і Крудже. Це вже другий потужний удар стихії по Албанії впродовж осені. Попередній землетрус магнітудою 5,8 стався у вересні. Тоді минулося без жертв, але потерпіли понад 100 людей. Німецька поліція обіцяє 500 мільйонів євро за допомогу у розслідуванні пограбування музею «Зелене склепіння» у Дрездені. Винагороду виплатять за інформацію, яка допоможе упіймати крадіїв та знайти коштовності. Зухвалий злочин, нагадаю, скоїли проти ночі понеділка. Зі скарбниці винесли прикрас на 1 мільярд євро. Поки що слідство відомо про 4 бандитів. Коли скарбницю знову відчинять для відвідувачів, невідомо. Власноруч зрушити мюнхенське оглядове колесо вдалося австрійському силачеві. Атлет на ім'я Франц Мюльнер за допомогою канатів змусив обертатися величезну металеву конструкцію і встановив новий рекорд. Оглядове колесо в Мюнхені – одне із найбільших у світі. Заввишки атракціон майже 80 метрів. Засмагати поруч із маленькими черепашками – такий відпочинок пропонують у Тунісі. А ще читають лекції про морських мешканців просто на пляжі. Усе, щоб захистити рідкісний вид. Про свідоме дозвілля. Дивімося далі. На пляжах островів Кюр'я завжди людно. Туністці почасти приїздять сюди на вихідні. Та це незвичайний курорт. Засмагати і плавати тут можна поруч з рідкісними черепахами. Довгоголові морські черепахи постійно роблять тут кладки. Ми стежимо за ними вже більше 20 років. І це єдиний пляж у Південному Середземномор'ї, де відкладають яйця представники цього виду. Таких черепашок ще називають «логерхед». Вони занесені до Міжнародної червоної книги. Щоб захистити плазунів, уряд Тунісу спільно з громадськими організаціями розробив спеціальну програму. Острови перетворять на заповідник. Утім, відпочивальників випроваджувати звідсіля не будуть. Навпаки, запрошують туристів спостерігати, як маленькі черепашки з'являються на світ. І розповідають охочим про цей унікальний вид. Я думала, на ці острови люди просто приїздять відпочити і посмажити барбекю. Ніколи не гадала, що вони настільки важливі для черепах та й для інших видів. Самки логерхедів пам'ятають, де з'явилися на світ. І повертаються відкласти яйця на те ж саме місце. Тому біологи й намагаються зберегти всі належні умови на піщаних пляжах. Цей вид вразливий ще й тому, що потомство з'являється лише раз на кілька років. А зрілого віку, а це 25 років, досягає лише одна із тисячі черепах. В океані цих черепах підстерігає чимало загроз. Це риболовецькі судна з їхніми сітями.
острови пластику, а ще руйнування кладок та глобальне потепління. У цього виду стать дитинчат залежить від температури в кладці. Що тепліше, то більше самок народжується, а дисбаланс у довкіллі може призвести до вимирання виду. Екологи сподіваються, що прибутки від туризму зможуть спрямувати на захист морських черепах і просвітницьку роботу серед місцевих мешканців. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Відео тримісячних панд-близнят оприлюднив берлінський зоопарк. Ветеринари зафільмували, як одне зі звірят потерпало від гикавки. Маля ніяк не могла стулити очей і відпочити. Народилися панденята наприкінці серпня. За словами працівників зверинцю, вони цілком здорові, набрали майже по 5 кілограмів. А за кілька тижнів вже будуть вільно ходити і бігати. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.